Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до будинків і СІП-панелі у порівнянні із традиційними каркасними технологіями? Я би сказав так, що найгідотніша технологія будівництва будинків в Україні – це СІП-панелі. Все. Це найгідотніше. Історія появи цієї технології в приватному будівництві, вона банальна, гонитва за грошима, кругооборот грошей, те, що я розповідав в першій частині цього вебінару, і саме тому вона так розпространена. Ці будинки, ця технологія була розроблена для нефтяників. Тобто, коли освоювали скважини в холодному кліматі, доставляли ці будинки в розобраному стані вертольотами, нефтяники їх збирали, на вічній мерзлоті дуже швидко збирали, вони теплі і починали там жити. Але не забувайте, що нефтяники, по-перше, працюють вахтою. Тобто вони не живуть в цих будинках постійно, тому що вони дуже шкідливі. Там дуже висока концентрація цих токсичних речовин. Звісно, що є різне ОСБ, різне ПСБ там, і так далі. Але з урахуванням того, що там економлять на всьому, тому що це позиціонується як бюджетне будівництво, тому там економлять і на вентиляції, то сама якість повітря в цих будинках дуже низька. Досвід спілкування з людьми, котрі жили в таких будинках, у мене є, і він негативний. Нема жодного гарного відгуку. Але ж ви знаєте, до мене, як до лікаря, ходять з проблемами. От. Тому СІП-панелі, на жаль, це найгірший варіант, котрий може бути будівництва будинку для вашої родини. Класичних технологій каркасних... Ну, друзі, вибачте, це таке розтяжиме поняття. Що ви маєте на увазі класична каркасна технологія? Я в дитинстві будував шалаші. Це каркасна класична технологія. Ну, звісно, СІП-панелі будуть тепліше, ніж шалаш. Хоча так, райм, мабуть, там був би теж. Тому СІП-панелі – це все ж таки тимчасове житло. Тобто приїхали, збудували, коли уїжджаєте, розібрали, перевезли на інше місце і там зібрали. От для чого була розроблена ця технологія. Ті, хто її займається, десь там щось підтягнув, десь там щось ускладнив, там розповідають казки, наскільки це все тепло, але все одно, якщо порахувати каркас 150 мм з урахуванням мізків холоду по дерев'яному каркасу, вони не проходять по нормативу. Погана пожежостійкість, гидотна звукоізоляція, взагалі відсутня напріч. От. Ну і якість повітря, я вже сказав. Тому що економлять на всьому.